Ну, найперше, що би я хотіла з вами обговорити, це, звісно, візит Єнса Столтенберга сьогодні в Україну. Він був не оголошений, не анонсований зі зрозумілих причин, але хотілося б поговорити, звичайно, про ключове. Це про обіцянки щодо НАТО, якщо дозволити так, про ті заяви, які відбуваються, про декларацію того, що Україна безумовно стане повноцінним членом Альянсу, але для всього свій час, каже Єнс Столтенберг. Водночас на саміт, який відбудеться у Вашингтоні, запрошено президента Зеленського, але це не означає, що буде запрошення для країни стати на цей шлях до повноцінного членства. Як ви оцінюєте загалом зараз історію Україна-НАТО, підтримка Альянсом України у російсько-українській війні, ну і візит Єнса Столтенберга саме зараз? Ну, в принципі, відношення дуже хороше, і це візит Столтенберга це ілюструє, але, на жаль, це ще не означає, що Україна скоро стане членом Європейського, вибачте, НАТО, трансатлантичного північно-атлантичного альянсу. Дякую. Проблема в тому, що це рішення не приймає Столтенберг або НАТО само, а це кожна всі країни повинні мати повний консенсус. Зараз 32 країни, члени цього альянсу. Якщо подивитися на цей довгий шлях вступу Швеції в альянс за два роки, за останні два роки, то на цьому тлі, мені здається, треба готуватися, що швидкий вступ України не буде в НАТО. Мабуть, буде влітку на саміті в Вашингтоні нова формулювання. Тобто буде, мабуть, яка зміна ось ці старі формулювання, але це не буде якийсь суттєвий крок до вступу. Ну і основна причина – це, звісно, те, що Україна в стані війни. Тому зрозуміло, що ми не можемо стати зараз повноцінним членом НАТО, ну і ми не носимо ці рожеві окуляри. Насправді, ми прекрасно розуміємо цей шлях, перехід до цих стандартів і ті виклики, які зараз стоять перед нами. Але в контексті того, наскільки НАТО долучене сьогодні до російсько-української війни, сьогодні Єнс Столтенберг сказав, що, направду, НАТО не виконало до кінця з тих обіцянок, які давали Україні у підтримці протистоянні проти Росії. Наскільки військові питання перекриються політичні питання перекриються військовою допомогою? От чи можна таке формулювання використати? Я думаю, тут в першу чергу зараз йдеться про спроможність НАТО і країн-членів НАТО, наскільки вони можуть і як вони можуть організувати підтримку Україні. Такі принципові дискусії, чи треба Україну підтримувати, чи ні, це вже, мені здається, така є особливо певних, що стосується певних зброї, там теж є, що принципова якась дискусія, скажімо, стосовно цих ракет «Таурус». Але що стосується іншої підтримки, там немає принципової зараз дискусії, і там скоріше йдеться, як це організувати, і наскільки країни НАТО мають спроможність або волю фінансово це імплементувати. Тобто тут скоріше йдеться про гроші, про спроможність, і вже не йдеться про політику і про якусь стратегію. Я думаю, що зараз для України найкращий шлях – це працювати ось цими перемовами. Гарантіями безпеки. Так, і перемови з окремими членами НАТО, і будувати всі ці нові договори. І це буде новий рівень. І теж треба працювати особливо з Францією, тому що Франція казала, що можливо війська, скажімо, Франції, мабуть, інших країн можуть бути в Україні. Я думаю, що це не буде акція НАТО, якщо тут з'явиться, я зараз в Києві,
якщо в Україні з'явиться війська, це не буде акція НАТО, але країни НАТО можуть, там може бути так звана коаліція тих, які хочуть це зробити. Такий шанс є, і в цьому напрямку треба працювати зараз. Ну, бачите, розміщення військових контингентів іноземних держав – це, звісно, тема, яку започаткував Еммануель Макрон, французький президент. Водночас український лідер говорив про те, що дайте зброю, силами ми справимось безпосередньо самі, але ця тема, вона не вщухає, і дискусії навколо неї також. Що стосується загалом лідерства в Європі, пане Андрес, хочу з вами поговорити і про те, наскільки сьогодні це лідерство вдається втримувати Шольцу або ні, німецькому канцлеру. От і в контексті тих Таурусів, про які ви сказали, тому що вже американські атакамс в дії, ми побачили, вони працюють. Ну і так видавалося, що якщо Байден дасть атакамси, то і Німеччина, і Шольц згодиться на Таурус. Чи правда, що безпосередньо в самій Німеччині критикують канцлера за таке рішення не передавати Таурус в Україні? І загалом, як оцінити сьогодні лідерство Німеччини? Хоча ми знаємо, що Німеччина досить потужний і серйозний наш партнер. На жаль, я не думаю, що поки Шольц буде канцлером, що там буде якесь позитивне рішення. Тому що він занадто далеко зайшов своїми заявами. Він декілька разів казав, що не буде цих Таурусів. І навіть зараз це рішення Сполучених Штатів передавати атакамс в Україну. Теж зараз Італія, вона передає свої Storm Shadows до України. Я боюсь, що там не зміниться позиція, тому що зараз будуть вибори в Європейський парламент, в Східної Німеччини будуть вибори. І, на жаль, можна казати, ця позиція Шольца, вона популярна в Німеччині. В Німеччині є більшість за те, щоб підтримувати Україну, і теж зброю, і тяжкою зброєю. Але чомусь є більшість проти постачання цих ракет «Таурус». І ось цей канцлер, на жаль, зараз таку позицію зайняв. І є дискусія в Німеччині. Тобто є багато політиків, я думаю, більшість експертів, вони проти цієї позиції Шольца. І вони говорять, що треба постачати, і немає сенсу цю позицію тримати, коли вже американці, і британці, і французи, і зараз італійці теж передали подібні ракети України. Але я боюсь, що все це не змінює позицію Шольца. Попри те, що Петріоти Німеччина нам передає, що танки також Шольц нам свого часу погодив. І, в принципі, Німеччина є однією з тих країн, хто найбільше і фінансової, і військовій частині також допомагає Україні. Тобто питання все-таки в площині політики, так? Так, і внутрішньої політики, я би навіть сказав. Тому що тут є, в Німеччині є певна ситуація, що є ось ці радикальні партії, ліворадикальні, праворадикальні, які, вони, мабуть, не зовсім на позиції Росії, але вони підтримують де-факто російську позицію. І тому, особливо Східної Німеччини, де зараз будуть вибори, така позиція Шольца, вона популярна. І, на жаль, така зараз ситуація, але з іншого боку, дійсно є підтримка Німеччини як національної держави, і також через Європейський Союз багато, велика частина тої допомоги, яка Україна отримає від Європейського Союзу, це німецькі гроші, тому що Німеччина найбільша економіка Європейського Союзу. Тобто там є велика підтримка, але ось така внутрішня політична ситуація, що Шольц зайняв цю позицію, на жаль. А скажіть, пане Андреасе, наскільки сьогодні напередодні виборів, які загалом прокотяться Європейським Союзом, наскільки сьогодні ще є градус оцього
цієї конкуренції, скажімо, не протистояння, конкуренції між канцлером Олафом Шольцем і французьким президентом Еммануелем Макроном. Тому що Макрону закидали, що він все-таки хоче вирвати оце лідерство в Європі, ну і так стати першим, скажімо. Ну, треба зрозуміти, що Німеччина, вона ніколи, як би це, мабуть, для українців не дивно звучало, вона ніколи не хотіла бути лідером Європи після Другої світової війни. Це економіка, була... економіка така в Німеччині, так. Що ну, вони, власне, так. Мусять. Але політичне лідерство, тобто Німеччина, вона має якби таку філософію, що тут повинно бути колективне лідерство через Європейський Союз, і якби німецька зовнішня політика, вона хоче завжди діяти скоріше через Європейський Союз, через інші міжнародні організації. І такі конкуренції, тобто такі конкуренції між Шольцем і Макроном немає. Тут має скоріше суттєва різниця в політиці. Ну, наприклад, те, що Макрон запропонував використовувати західні війська на території України. Це ну, для Німеччини це не популярно, скажімо так, в Німеччині. І ось на цьому тлі є ну, розбіжність. Але це не конкуренція за лідерство. Там, скоріше, там Німеччина скоріше хоче, щоб там було ну, спільне, якби таке лідерство Франція, Німеччина, Польща, Італія, щоб вони разом були лідером. Тим паче, що Сполучені Штати Америки можуть зовсім скоро зайняти дещо іншу позицію і у контексті НАТО, і в контексті Європейського Союзу, і колективної безпеки загалом. Да? Але я хочу далі поговорити про той саміт миру, який відбудеться в червні. Президент Зеленський каже, що може розпочатися шлях до справедливого миру. Він каже, що ми готуємо на червень цей інавгураційний саміт миру, будуть представлені усі континенти. Звісно, ми покладаємо дуже багато надій, ми розуміємо, що не йде мова про перемовини з Російською Федерацією, але, як каже Володимир Зеленський, може розпочатися процес, коли Росію можуть змусити до миру. Які ваші оцінки загалом дипломатичного, політичного процесу станом на зараз у підготовці? До червня зовсім небагато залишилося. Які країни можуть бути представлені, зокрема, ті ключові, на які є сподівання? До прикладу, Китай. Ну, там треба когось запитати в Пекіні, в Китаї, який, може, мабуть, має додаткову інформацію. Я теж тільки можу спекулювати. Дійсно, якщо Китай прийме участь в цьому саміту, це змінить якби характер цього саміту. Але навіть якщо Китаю там не буде, якщо там буде багато країн, і якщо це не будуть тільки європейські або прозападні там, країни, там Японія, Австралія і так далі, це тим не менш буде певна перемога. Тобто вся ця ідея з цієї формулі мира Україна, вона, мені здається, дуже успішна, тому що зараз виходить так, що багато країн це підтримують, і це ну, і це дуже велика підтримка, тому що ну, це програма України. Тобто, в будь-якому випадку, я це вважаю таким успіхом України, що такий саміт може відбуватися. Теж в червні буде ще інший саміт по реконструкції, по України в Берліні, теж велика конференція, тобто це будуть дві такі великі заходи в Швейцарії і в Німеччині стосовно України. Ну, але загалом треба сказати, що не вся Європа так проукраїнсько налаштована в своїй більшості. Ну, тобто є виключення, і ми знаємо прізвища, та? Ми знаємо Віктора Орбана, ми знаємо Роберта Фіцо. Ну, і зрозуміло, що політичний окрас Європи, він ще може змінитися на виборах. Але чи стійкою сьогодні є позиція більшості європейських країн з приводу вирішення питання російсько-української війни?
Ну, як я вже спочатку сказав, тут такої великої стратегічної дискусії, як вона раніше була, вже не є. Тобто є, в принципі, проукраїнська позиція і йдеться скоріше про спроможність допомогти Україні. І, ну, скажімо, такі теж боротьба якби внутрішньополітичних прерогатив і ці зовнішні політики. Тобто є, скажімо, фінансове питання, скільки ці країни зможуть вкласти в допомогу для України. Такі країни, як Угорщина або Словаччина, вони маленькі, і вони теж в певному сенсі дивні, тому що це теж країни, які були жертвами російського імперіалізму, царського періоду, радянського періоду. І дуже дивно, що таке відбувається. Ну, це такі виключення. Я не думаю, що це теж щось таке симптоматичне. Що тут дійсно погано для України, що цей поведінок, скажімо, Орбана, він зараз створює таку певну обережність, скажімо так, західних країн до нових членів Європейського Союзу і НАТО. Тому що, ну, це перетворення Угорщини в авторитарний режим, і ця зовнішня політика Будапешту, вона дуже несподівана. Якщо подивитися на Угорщину 90-х років, то вона була лідером якби в цій трансформації Східної Європи. А зараз вона пішла по зовсім іншому шляху. І зараз теж іноді люди говорять, а що буде, якщо Україна вступить в Європейський Союз і в НАТО? Мабуть, вона теж поверне кудись, або Молдова, або Грузія. Тобто така зараз, скоріше, проблема для майбутнього України з цих країн. Ну, між іншим, з Грузією, я так розумію, зараз постане гостре питання. Так, так. Там вже, в принципі, є щось подібне. Але це, ну, це ж, скоріше, я б сказав, що таке, ну, щось мені... Це більше нагадує, скажімо так, феномен Януковича, ніж феномен Орбана. Тобто це ще така ось пострадянська якась політика грузинського уряду, ніж щось таке нове, як цей націоналізм Орбана. Ну, завтра, між іншим, у Грузії будуть у другому читанні, можливо, приймати оцей закон про іноагентів. І є розуміння того, що будуть протести. Сподіваємось, що у грузин все пройде дуже мирно. Я дякую вам за розмову, що ви доєдналися. Спасибі, Андреа Сумланд, аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи. Дякую щиро вам, що ви доєдналися. Дякую.